До дня донора, який відзначали напередодні, у Хмельницькому презентували станцію переливання крові на колесах. Перший рейс спеціального автомобіля бачили наші кореспонденти. Хмельницьким медикам спецавтомобіль дістався від американських колег. Він понад 8 метрів завдовжки, а ось всередині нічим не відрізняється від звичайного процедурного кабінету стаціонарної станції переливання крові. Це свого роду операційна, крісла, на яких вилягають донори для здачі крові, операційні стіли, де знаходяться наші інструменти, контейнери для забору крові. Ваги, де важимо кров, скільки донори здають. Це от бікс, в якій знаходиться стерильний інструмент. Машина не нова, але цілком комфортна. Тут є міні-лабораторія та кабінет терапевта. У невеличкому буфеті під тентом донорам пропонують солодкий чай з печивом. Кров одночасно тут може здавати 3 людини. Пан донор, подивіться, оце ви почитайте. Ви все згідні, у вас немає цих захворювань? Так, згоден, даних захворювань у мене немає. Ви поставили підпис. Рятувальник Демид Чупров донором вперше став 25 років тому. Відтоді на порятунок хворих офіцер здав майже 30 літрів крові. У мене рідка група крові 4+. Були випадки, коли звертались іменно за цією групою крові. Останній раз дівчинка, лейкоз в неї був, і треба було їм на 4-ту групу крові. Я допоміг, здав їй кров. Слава Богу, зараз жива-здорова. Найголовніше для донора – це допомогти людям. Медики говорять, автомобіль стане у пригоді передусім селянам, бо не кожен потенційний донор має змогу приїхати до обласного центру. Проблема в іменно такої рідкій так званій групі крові, це резусна, так. Це 4-3. І в плані накопичення цієї групи крові завжди виникають проблеми. Тому і ми плануємо задіяти цей автомобіль для забору такої рідкісної групи крові по всьому регіону. Отриману кров протестують та розділять на компоненти, а потім передадуть медзакладам. А вже завтра спецавтомобіль вирушить у свій другий рейс. Вже у сільську місцевість. Юлія Касян, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер, Хмельницький.